клубі був, все нам обіцяв, як має бути. І що, щось допоміг після того, як обіцяв? Тобі щось помогли? Ну, мені ні. Тільки студії. Питання. Так само і нам. Виборці села Носачевичі 20-го виборчого округу про результати роботи свого обранця – народного депутата Сергія Мартиняка. Справді, депутати нині дуже дорогі. Ми на початку одержували десь 15 доларів. Як працювалося обранцям 24 роки тому, запитали народного депутата Верховної Ради першого скликання Андрія Бондарчука. Щоб в них менше було свят і більше робочих днів. Виборці привітали депутатів з Днем Незалежності.